зупиняють кровотечу. Накладають джгут. Я зараз накладаю турнікет йому на праву руку, прикриваючись за ним же. Військовослужбовець з позивним «Прапор» навчає тактичній медицині, як надати першу допомогу пораненому і як це зробити під час штурму. Кожен боєць знає всі 6 основних правил надання медичної допомоги під вогнем, але найкраще правило – яке, хлопці? Вогнева перевага! Молодці! Яке головне правило накладання турнікету? Вище дуже. А ще вчаться евакуювати 300-х. Командир! Нужна евакуація, у нас Тьома 300. Група евакуації, допоможіть евакуювати 300. Фахівці кажуть, евакуація пораненого – процес складний. Аби врятувати побратима, треба мати витривалість та гарну фізичну підготовку. Як би воно не звучало, як би воно не було жорстоко, але ми готуємо їх до війни. І що кожного з них чекає, ми не знаємо. Тому ми максимум стараємося дати їм пропрацювати декілька варіантів з різними умовами, з різними пораненнями. Кожне життя для нас дуже важливе і потрібно намагатися до останнього врятувати. Врятувати свого побратима, надати йому максимальну медичну допомогу. У 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» є свій стаб-пункт. Він оснащений «Старлінком», генератором, а ще є необхідне медичне обладнання – дефібрилятор, монітори, концентратори, кардіограми, тонометри. Наш стаб-пункт розрахований на зелених та жовтих. Це легкі, скажімо так, та середні. Тому, щоб максимально задіятись, я вирішила те, що нам потрібна хірургічна лампа. Вона буде задіяна прямо на поранення, на точку. Тут, на місці евакуації, ми можемо вже надати допомогу і, скажімо так, спокійно вивозити на кейсоваки вже в медичні заклади. Такі тренування з тактичної медицини для бійців «Хартії» проводять регулярно, аби на полі бою зберегти життя кожного. Аміна Арнаут, Альбіна Гриненко, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий».